Чухан від ветерана війни. Луцька кав'ярня після скандалу таки встановила пандус. Жахлива аварія у Камені-Каширському. Школяр на «Жигулях» збив підлітка. Є постраждалі. Нелюд хотів продати лисеня, аби його розтерзали собаки. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну із шокуючої новини. Житель Луцька, який має громадянство Російської Федерації, зґвалтував дівчинку. Це сталося в березні цього року. Неодноразово судимий чоловік гостював у будинку. Посеред ночі він заліз в ліжко до 12-річної дівчинки і зґвалтував її. Нині він під вартою. За зґвалтування неповнолітньої чоловікові загрожує до 15 років за ґратами. Правоохоронці не уточнюють, де саме сталася ця шокуюча подія. Втім, відомо, що справу веде Луцьке районне управління поліції. Чоловік намагався продати лисеня на смерть. Про цю ситуацію розповіла львівська благодійна організація «Домівка врятованих тварин». Днями з Луцька їм передали лисеня, яке мисливець через інтернет намагався продати в притравник для мисливських собак. Таке оголошення він буцімто написав у закритій спільноті мисливців Волині. На щастя, в притравник лисеня не потрапило, а його встигла викупити небайдужа лучанка. Вона ж і передала тваринку активістам зі Львова. Зараз малюк на карантині, після одужання його обіцяють випустити в дику природу. А на Горохівщині впіймали браконьєра. 52-річний житель Берестечківської громади з сітками човна незаконно ловив рибу. Човен у нього вилучили, а разом з ним весло, 11 риболовних сіток та незаконно здобуту рибу. Державі браконьєр завдав збитків на понад 200 тисяч гривень. Йому загрожує до 3 років обмеження волі. Школяр за кермом «Жигулів» збив підлітка на мотоциклі. Така аварія сталася учора у Камені-Каширському. 14-річний житель громади, керуючи автомобілем ВАЗ, не пропустив мотоцикл «Мустанг», за кермом якого їхав 15-річний хлопець. В лікарню забрали 15-річну пасажирку двоколісного. Її стан наразі невідомий. Ще одна аварія з постраждалим сталася учора біля Луцька. В селі Руванці 20-річний ківерчанин на мотоциклі в'їхав попутний автомобіль марки BMW X5. За кермом машини був 31-річний житель Буратинської громади. Мотоцикліст травмувався, але, схоже, помірно. В лікарню його не забирали. Обидва водії, повідомили в поліції, були тверезі. А от вечірнім Луцьком учора роз'їжджав п'яний водій. Зловили його випадково. Форд Фокус патрульні зупинили, бо побачили якусь технічну несправність в авто. Як виявилось, той нетверезий. Огляд на місці показав 0,82 проміли алкоголю. Крім того, п'яний чоловік їздив без водійського посвідчення і документів на авто. А сама машина до всього в розшуку Державної виконавчої служби. Після того, як ветеран війни Олександр Терен на очах усієї України присоромив декілька луцьких закладів, у деяких з них почали встановлювати пандуси. Львівська майстерня шоколаду на проспекті Волі, оскандалившись шоу «Відвал ніг», уже встановила пандус. Щоправда, він не стаціонарний, себто постійно на вході не стоїть. Виносять і розкладають його лише за потреби, коли хтось попросить, пояснили нам в закладі. Нагадаю, декілька тижнів тому Луцьк став героєм інклюзивного шоу ветерана війни Олександра Терена, який втратив на війні обидві ноги. Разом із напарником, відомим співаком Дмитром Монатіком, на кріслах колісних вони перевіряли, наскільки місто адаптовано для людей з інклюзією. Ревізію не пройшов мистецький простір «Культ», рекреаційний комплекс «Сіті Парк» і майстерня «Шоколаду». В усіх 3 закладах, дізнавалась команда 12-го, зауваження ветерана війни врахували і запевнили, що пандуси будуть. На продовження теми, у Луцьку організували соціальну акцію, аби закликати перехожих більше уваги звертати на поранених бійців і ветеранів і пропускати їх у чергах. Ініціатор такого заходу – Євген Сивопляс. Він – військовий штурмовик, який приїхав в Луцьк на лікування. Під час одного з боїв в Авдіївці чоловік втратив ногу.
Цю, як і безліч інших соціальних акцій, влаштував, бо хоче допомогти людям навчитися жити з військовими, які мають ампутації. Нагадаю, свою першу акцію Євген організував ще місяць тому. Вийшов на велелюдну вулицю Луцька з плакатом «Я не чудовисько». До цього, розказував тоді, його підштовхнули самі лучани, які не просто відвертали від нього голову, а навіть пробували давати чоловікові милостиню. Відтоді військовий організував безліч акцій, якими привертає увагу цивільних до почуттів захисників. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Володимирі майструють дрони. Україну вперед! На авангарді в Луцьку погасили футбольну марку. Замість весілля приїхала на похорон. У Володимирі прощались з героями. Два місяці тому виповнилося 40 років. На війні не стало жителя Берестечка Мар'яна Куця. У Берестечківській громаді повідомили, що волинянин загинув у бою з ворогом біля Новоандріївки Запорізької області. Про дату і час похорону бійця інформації поки немає. У громаді оголосили триденну жалобу. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна пам'ять герою. Замість весілля – похорон. Сьогодні у Володимирі поховали героя Володимира Киричука. Військовослужбовець виконував обов'язки командира зенітного ракетного взводу, служив у Збройних силах України за контрактом з травня 2018-го. Володимир Киричук загинув 10 червня під час артилерійського обстрілу в Куп'янському районі. У нього лишився опікун і наречена. У той же день ховали ще одного героя – Юрія Янюка. До Великої війни чоловік був медбратом у стоматполіклініці, а в лютому 20-го став на військову службу, залишаючись у штаті поліклініки. Помер Юрій Янюк 9 червня. У захисника залишилася мама та брат. Поховали обох захисників на Алеї Слави Федорівського кладовища. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнів. Вічна пам'ять та шана героїв. Завтра у Луцьку хоронитимуть двох захисників, які загинули на війні. У Свято-Троїцькому соборі об 11 годині розпочнеться прощання з військовослужбовцями Юрієм Дрофою та В'ячеславом Овчаром. Юрій Дрофа, 25 років, чоловік із Харківщини, в Луцьк переїхав після повномасштабного вторгнення. Звідси його і мобілізували. Загинув 7 червня, виконуючи бойове завдання біля Роботиного Запорізької області. Його поховають у секторі військових поховань на міському кладовищі в Гаращі. Прощатиметься завтра Луцький з В'ячеславом Овчаром. Тепер йому навіки 43 роки. Боєць загинув 3 червня, захищаючи Україну біля Учеретиного на Донеччині. Місцем спочинку В'ячеслава Овчара стане кладовище в Гірці-Полонці. Висловлюємо найщиріші співчуття родинам захисників. Вічна пам'ять героям. Унікальний фотоальбом, в якому зібрано історії 30 полеглих односельчан за 10 років війни, видали у Мар'янівській громаді. Детально описали біографії героїв, а також додали зворушливі моменти їхнього життя. Історія волонтерки, життя якої змінив цей фотоальбом. Далі у сюжеті моєї колеги Софії Мартинюк. Ми їхали дорогами війни, де були танки і багато зброї, а перед нами їхали вони, найкращі часу нашого героя, чиїсь батьки, брати, сини, кохані, сумнівні в них очі та відсутній страх. Везли усіх разом їх на завданнях, сміливих з автоматами в руках. З Валентиною Мацюк зустрічаємося у Луцьку. Приїхала сюди на презентацію фотоальбому, присвяченого полеглим героям її громади. Книга має для неї особливе і символічне значення, адже на сторінках її власні вірші, написані для військових і про війну. В цій книзі ім'я мого однокласника. В цій книзі ім'я однокласника мого чоловіка. В цій книзі мій родич. В цій книзі хлопці, яких ми шукали, які були пропавші безвісти. В цій книзі ім'я найкращого друга і побратима мого сина. В цій книзі використали фотографії з моїх поїздок. Багато, окрема категорія наших захисників, вони не люблять фотографуватися, але як ми приїжджаємо, ми завжди фотографуємося.
Валентина – волонтерець перших днів війни. Чоловік воював ще до повномасштабного вторгнення, а у лютому 22-го на війну пішов і син. В неділю ми почали, поз'їжджалися родичі з міста, ми почали робити коктейлі Молотова. От, щось треба було робити, дівати, люди ліпили вареники, але ж треба було це все збувати, куди, як. Пригадує Валентина свою першу поїздку волонтеркою на схід. Той Харків з вибухами і смертями, каже, запам'ятає на все життя. Але коли ми завезли допомогу і нам вдалося вивезти 16 людей, нам місцеві волонтери харківські вивозили, і ми вже там ближче з Люботина забирали. 16 людей забрали, ми їхали з таким піднесенням, ми зробили важливу справу. Зараз Валентина звільнилася з роботи адміністратора ресторану і повністю присвятила себе волонтерству. Возить на фронт все, що лише можна дістати – тепловізори, рації, генератори, продукти, засоби гігієни, одяг та медикаменти. І я вже не уявляю, раз в місяць, зараз на днів 4, 5, 6 я їду в поїздку. Двома бусами ми їздимо, ми стараємося взяти всі області – і Запорізьку, і Харківську, і Донецьку. Два рази в рік я стараюся поїхати на Херсонщину, там теж наші знайомі є. Зізнається, найскладніше розуміти, що тих військових, яких бачить під час приїзду на фронт, наступного разу може вже не зустріти серед живих. Я приїжджаю додому, кілька днів я перезавантажуюся. І йдуть смски від хлопців, хлопці дякують, хлопці питають, як ми доїхали, хлопці просять, коли ви наступний раз будете їхати. І воно якось от штовхає вперед. Під час усієї нашої з Валентиною розмови жінка не випускає з рук книгу, з якою приїхала до Луцька. Це фотоальбом «Пам'ятаємо своїх героїв», виданий у Мар'янівській громаді. У ньому, окрім віршів волонтерки, 30 історій воїнів, які загинули, захищаючи Україну. Я вирішила створити ось таку книжку «Підсумок за 10 років нашої війни». Можливо, комусь війна 3 роки, для мене вже 11-й. 15-16 рік чоловік був на війні. З 20-го року мій син захищає нашу державу. Перегортаєш сторінки цієї книги і складається враження, що вона не про мертвих, а про живих. На фото – військові зі своїми родинами, щасливі моменти життя, зустрічі, усмішки та обійми. Ця книжечка, сторіночка розповідає про мого чоловіка. Тут багато ми можемо чого побачити і відобразити, коли ми спілкувалися з лінії фронту. У книзі не лише фотографії та біографія, але й QR-коди, завдяки яким можна переглянути відео, послухати голос і хоч на одну хвилинку уявити цю людину поруч. Книжка є в електронному варіанті. Ми доповнюємо, і якщо закінчиться війна, я думаю, що Бог дасть здоров'я, і я його видам теж альбомом. А поки що фотоальбом з волонтерськими віршами можна придбати у Луцьку у приміщенні юнацької бібліотеки. Везли усіх дивитись в очі смерті, де кулі свищуть, де передова. Туди, де щохвилини можна вмерти. Туди, де смерть виходить на жнива. Софія Мартиньок, В'ячеслав Білов, 12 канал. У Володимирі майструють дрони камікадзе. Гроші на це витрачають бюджетні. Невеличке виробництво днями відкрили в одному з комунальних закладів громади. Нині в процесі перші 10 пташок. На фронт змайстровані у Володимирі дрони, я запевнив міський голова, поїдуть лише в тому випадку, якщо вони пройдуть перевірку військовими. За схожим принципом, нагадаю, працює міні-виробництво дронів і в Ковелі. Там троє чоловіків приймають замовлення від військових і у вільний від роботи час майструють бойові пташки. Щоправда, деталі купують не за бюджетні гроші, на них скидаються небайдужі люди. У Луцьку на «Авангарді» погасили нову поштову марку «Україну вперед», яку «Укрпошта» присвятила національній збірній Україні з футболу, яка 17 червня зіграє свій перший матч на Євро-2024. Комплект з блоку марок, листівки та конверта має оригінальне оформлення у вигляді футбольного м'яча. Тираж марки складає 560 тисяч примірників. Ціна маркового аркуша – 120 гривень. Випуск «Україну вперед» можна буде придбати у відділеннях «Укрпошти», філателістичних крамницях, а також онлайн у поштовому маркеті.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!